Вітаю всіх глядачів ютуб-каналу «Львів Медіа». Мене звати Любомир Ференс. Сьогодні я відійду від звичного для себе формату. Ми сьогодні не будемо говорити ні з військовополоненими, ні писати якісь роздуми в своєму особистому блозі. Сьогодні ми будемо розмовляти із заступницею міністра юстиції України з питань євроінтеграції Валерією Коломієць. Вона вже є у нас на зв'язку. Хочу вам подякувати, що ви дивитеся наш ютуб-канал, що ставите свої вподобайки, поширюєте наше відео і також коментуєте його. Вітаю, пані Валерія, чи чути мене? Так, вітаю, Любомире, чудово чути. Вітаю студія. Ви хоч є міністром з питань євроінтеграції, заступницею міністра з питань євроінтеграції, але сьогодні ми більше будемо говорити про військовополонених, про їх статус, про вироки і всі речі, які між ними, які їх стосуються. Давайте розпочнемо нашу розмову із того. От я пригадую, коли ми лише розпочинали робити розмови із військовополоненими, то ми писали українців з непідконтрольних територій, з так званої ДНР та ЛНР. Згодом там з'явилися росіяни, так? Всі вони мають статус військовополонених, тому що всі вони разом перебувають у таборі, так? Це і кадрові військові з Міноборони Російської Федерації, ті, які підписали контракти. Там також були розгвардійці. Зараз багато туди приїжджає з групи Вагнера, так? Це юридично вони називаються Вагнер Груп, не ЧВК, так як це прийнято, ПВК у нас в медіа, тобто юридично це група Вагнера, і також з інших приватних компаній. Щодо них, отже, є українці з непідконтрольних територій і є росіяни. Вони всі військовополонені, але їх засуджують. Так? В нас на території України вони засуджуються, як і росіяни, так само і українці з непідконтрольних територій. У них різний статус, і тих, наприклад, українців можна назвати колаборантами, тоді як назвати росіян? Дякую за запитання. Хочу одразу прояснити. Ми зараз говоримо про комбатантів. Тобто є таке поняття в Женевських конвенціях. Мається на увазі люди, військові, учасники певних воєнізованих групувань, які воюють на тій чи іншій стороні. Вони в разі, якщо здаються чи якимось іншим чином потрапляють до протилежної сторони, стають військовополоненими. Тому наші громадяни, які були мобілізовані добровільно чи недобровільно після вже повномасштабного вторгнення і фактично офіційно стали частиною армії Російської Федерації, вони дійсно по законам воєнного часу і по Женевським конвенціям являються комбатантами і є військовополоненими, мають ті ж самі гарантії. Перша гарантія – це те, що вони не мають піддаватися суду і бути засуджені за те, що вони просто приймають участь у війні. В свій же час вони мають бути піддані судовому засудженню, якщо вони під час цієї своєї військової роботи, на жаль, війна дійсно є роботою, вчиняють злочини і в тому числі порушують правила ведення війни. Але в той же час ви так само зазначаєте, що з багатьма з такими людьми мали інтерв'ю. Ми ж маємо розуміти, що війна почалася не 24 лютого, це для всіх очевидно. І Росія, вона ж визнала, умовно кажучи, навіть не підконтрольні території, там ЛНР, ДНР, вже от перед військовим вторгненням. І тому ті люди, які, наприклад, до того моменту, коли вони офіційно приєдналися до армії Путіна, просто воювали за оці воєнізовані формування ЛНР, ДНР, вони для нас не є комбатантами, а це громадяни України, які, відповідно, вчиняли злочини на нашій території проти нас, починаючи від участі в цих формуваннях незаконних, закінчуючи державною зрадою. Тому оце суттєва різниця, яку треба розуміти, що, умовно кажучи, до 24 числа і до того, як Путін сказав, так, ми ці частини визнаємо, це там наші військові, умовно кажучи, це, можна сказати, колаборанти. А коли ми говоримо про те, що вже відбулося після того, як вони офіційно почали воювати на стороні Російської Федерації, це, власне, це комбатанти. Чи знаєте, важливий нюанс, буквально нещодавно було винесено рішення Європейським судом з прав людини, який визнав прийнятність нашої заяви проти Росії саме що стосується вторгнення
в Луганську, Донецьку області визнав, що з 2014 року фактично адміністративне управління якось здійснює там Російська Федерація, і тому це теж насправді доволі важливо для того, щоб розуміти, що окей, ну ми можемо це називати воєнізованими формуваннями, але насправді контролювалися, наскільки вони в кожному конкретному випадку дійсно контролювалися Росією, треба доводити, але офіційно вже весь світ розуміє, що перше судове рішення міжнародне ми маємо в цьому ключі. Пані Валерія, я би хотів уточнити. Отже, до 24 лютого 2022 року, ну, тобто за колаборантство є вироки суду, так? Якщо вони приєдналися після 24 лютого 2022 року, тобто вони засуджуються за статтею українці з непідконтрольних територій, за статтею державна зрада. Правильно я зрозумів? Люди, які воювали на стороні воєнізованих формувань ЛНР і ДНР, є колаборантами в той момент, коли вони воювали за ЛНР і ДНР, які не визнавалися Російською Федерацією і не були частиною. Угу. Коли ж ми говоримо про те, що власне вони стали оці воєнізовані формування частиною російської армії, з того моменту ці люди стали комбатантами, тобто офіційними учасниками війни на протилежній стороні, і вони є не колаборантами як такими, а військовополоненими, якщо вони відповідно потрапляють до нас в полон. Надіюсь, що так більш зрозуміло. Це зрозуміло, але стаття, за якими вони засуджуються? Вони на сьогоднішній момент особа, яка була мобілізована в, наприклад, ЛНР, мобілізована і приймала участь у військовій агресії проти України в складі російської армії чи частини російської армії, а власне ці воєнізовані формування, вони з певного моменту стали, умовно кажучи, складом Російської Федерації і російської армії. Вони є комбатантами, тобто офіційними учасниками війни. І коли вони потрапляють до нас, вони мають сприйматися нами, власне, як комбатанти, і ми маємо розглядати їх не як колаборантів, а дивитися на те, що це учасники бойових дій з протилежної сторони, до них можуть бути застосовані усі відповідні гарантії і в тому числі наслідки, наприклад, обмін. І в той же час ми маємо розуміти, що ми маємо оцінювати їхню діяльність як військових, які вчиняли чи не вчиняли певні незаконні дії під час воєнного вторгнення. Пані Але як колаборанти, які допомагали, бо це вже трошки інша ситуація. Пані Валерія, от я з дуже багатьма говорив із ними, з українцями, так, з непідконтрольних територій. От буквально в понеділок я був також у таборі. Ми покажемо, як проходить там життя у таборі. Це один великий якби проект. Наступного тижня, напевно, вийде. І от ми сиділи, з ними розмовляли, і вони мені говорили. Я просто цитую, вибачте, те, що вони мені говорили. Любомир, в чому наша вина? 2000 рил просто примусили, і ми всі пішли, і я також в тому числі. Чи потрібно розрізняти примус і добровільний похід на війну? Обов'язково треба, так само, як і в колабораційній діяльності, яка не пов'язана з здійсненням, наприклад, якихось військових наказів. Чому? Ми прекрасно розуміємо, що дуже багатьох людей на непідконтрольних територіях дійсно примусово мобілізовували, це що стосується ОРДЛО, так само і Крим. Так, звісно, держава неодноразово закликала, що в разі, якщо ви опиняєтесь в цій ситуації, намагайтеся в першу чергу здатися в полон. Але, ну, напевно, ми можемо з вами відверто сказати, що на словах це звучить однозначно легко, але коли ти перебуваєш в умовах бойових дій, напевно, що технічно це виконати набагато складніше. Тому, звісно, в кожному конкретному випадку має орган досудового розслідування, тобто прокуратура, в першу чергу досліджувати ці всі речі, і в суді так само вони мають бути досліджені. Тому що людина, яка, наприклад, все ж таки була примусово мобілізована,
Окей, можна дійсно встановити ці обставини. Але от ви говорите про певні інтерв'ю, і скажіть, будь ласка, ці люди, які конкретно з якими ви спілкувалися, а вони звинувачені в тому, що вони вбивали цивільне населення, можливо, приймали участь ще в якихось діях, які власне підпадають під поняття воєнних злочинів. Якщо ні, тоді так, дійсно, тут треба оцінювати, наскільки це була вимушена історія, що вони взагалі опинились в цій армії, і конкретно, що вони зробили для того, щоб не вчиняти злочинів, і якнайшвидше, умовно кажучи, здатися в полон. Якщо ж людина сидить і розказує вам в інтерв'ю про те, що він бідний, нещасний, і що його погнали без жодної можливості уникнути цієї участі, а при тому в нього на руках кров цивільних людей українських, я думаю, що, напевно, все ж таки нам не варто піддаватися під подібні маніпуляції людей, з якими ви говорите в такому випадку. Дивіться, я в кожному окремому випадку, звісно. Я чесно скажу, що там 70-80% і росіян, і тих, хто доєдналися до росіян з непідконтрольних територій, які воювали у рядах так званої ЛНР-ДНР, всі вони кажуть, що вони там гуманітарку розвозили, будували оборонні укріплення, але вони не воювали і не стріляли. Так, це все смішно, бо тому що цього тижня я розмовляв з кадровим воєнним російським, він представник спецназу, да? Це видно, що це людина, яка знає, як воювати, вміє воювати, вона брала в полон українців, так, вона виходила останньою. У мене чисто по-людськи навіть така була до нього повага. Вона зараз перебуває в полоні, ми покажемо це довге інтерв'ю. Я вважаю, що це одне з найкращих інтерв'ю, яке ми зробили, просто з людиною, в якої щось є в голові, за великим рахунком. І він сказав, він засміявся і сказав, я в це не вірю, що вони не воювали, тобто більшість із них воювали. Але я зараз не про це говорю. Нам вдалося записати військовополоненого, так, комбатанта, який сам з Горлівки, він є українець. Ми з ним розмовляли, робили довге інтерв'ю. Це Сергій Галонський. Його засудили до 13 років за те все, що він зробив. І давайте послухаємо, що він нам сам сказав на камеру щодо вироку і те, що він думає. Сергій, да? От рішення суда. Ми розмовляли, да, рішення суда 13 років. Да? Да, вот твое мнение. Срок больше 10 лет, это очень большой срок. Я 11 сидел сразу. Я знаю, что это такое. Сел я при одном, освободился я вообще при другом. То есть ни близких, ни друзей, вообще ни родных, никого вообще нет. Ты вышел сам, все. Отже, це були, ви побачили військовополоненого Сергія Галонського. От, пані Валерія, він вважає, що 13 років – це за високий вирок, так? Він там півжиття просидів, він сам говорить, що він фактично півжиття сидів, зараз буде сидіти, в нього фактично нічого, його нічого не чекає. У мене інше тут запитання. Він говорить, що він зміг відпетляти, так як я його питаю, так? До нього приходить усвідомлення вже після вироку суду, але… Я останнім часом дуже багато читаю статті, які якраз зараз почали виходити, так? І, наприклад, там є думка правозахисних організацій. І вони говорять, що рішення українських судів щодо громадян України, які доєдналися і воювали на стороні Російської Федерації, вироки, тобто по 13 там, років, 12, можливо, 15, вони є за суворими і за високими. Можливо, Україні би треба було переглянути ці всі речі і, мовляв, там умовно, якщо б вони розуміли, тобто м'якше ставитися до наших громадян, і, можливо, це трохи би змінило ситуацію. Ваша думка як представниці Міністерства юстиції? Знаєте, насправді я хочу звернути увагу, що наші правозахисні організації, вони як і до, так і після повномасштабного вторгнення, насправді стали дуже міцними партнерами держави. І в тому числі, переважно вони транслюють якраз позицію, думку наших міжнародних партнерів. З приводу от того, про що ви говорите. Насправді, наскільки я розумію, цей чоловік, якого інтерв'ю ми от щойно у Ривочок подивилася, він засуджений за державну зраду. Ми маємо розуміти, що або державна зрада, або, наприклад, злочини, пов'язані діяння, які охоплюються статтею колаборація, вони насправді дійсно мають доволі високі межі покарань. Як починаючи нижню, тобто суддя не може дати нижню межу, наприклад, там 3 чи 5 років,
так і верхні. І так, я погоджуюсь з позицією правозахисної спільноти з приводу того, що відносно громадян, які опинилися в цій ситуації, можливо, варто переглянути і знизити нижню межу покарання. Але треба розуміти, що це робиться не для, ну, якщо, наприклад, все ж таки парламент дійде до висновку, що дійсно це необхідно зробити. Це необхідно робити не для того, щоб умовно той самий ваш герой з Горлівки замість більше як 10 років отримав 5, ні. А для того, щоб суд, який дослідив конкретну його справу, дослідив, яким чином він потрапив в цю армію, що, власне, він робив, а дослідив в тому числі його особистість. Тому що так, людина, яка фактично вже рецидивіст, ну, насправді ця особистість теж оцінюється судом. Суд міг вже конкретно тоді вирішити, більше 10 чи там біля 5 років засудження заслуговує та чи інша особа. Тому тут я погоджуюсь, знизити меншу межу покарання, можливо, було б і доцільно. Але я тут ще хочу зробити ремарку. Зараз я з вами ділюся так своєю думкою, своєю позицією з цього приводу. Ми що з вами маємо розуміти, що питання пов'язані з колаборацією і з наслідками післявоєнними, юридичними, які будуть наставати для тих чи інших осіб, це насправді в першу чергу поле неймовірно великої складної дискусії для всього українського суспільства. Тому це не є однозначним рішенням, те, що я зараз вам озвучую. Але, власне, це ті речі, про які ми маємо говорити. Ну, в тому числі, тому дякую, що взагалі, в принципі, ви піднімаєте ці питання сьогодні. Дивіться, чи існує різниця? От мені цікаво, як журналісту, я особисто не розбирався, хоча я з ними говорю, чи є різниця між колабораціонізмом і державною зрадою? Чи можна ставити між цим знак дорівнює? Ні, не можна, тому що це навіть різні статті Кримінального кодексу. І якраз в статтю, що стосується колабораціонізму, було внесено зміну одразу після повномасштабного вторгнення, де фактично більш уточнили, що, власне, мається на увазі під цією діяльністю. Коли ми говоримо про державну зраду, державна зрада – це коли умовний Іванов, перебуваючи в місті Київ, який на сьогоднішній момент, слава Богу, не перебуває під окупацією, так, здає якісь, не знаю, позиції, передає інформацію, наприклад, перебуваючи на державній службі чи маючи якісь інші можливості. Коли ж ми говоримо про колаборацію, ми говоримо про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, де люди мають виживати за дуже складних насправді умов. І питання в тому, який шлях цього виживання вони оперують. Наскільки взагалі наскільки злочин, передбачений Кримінальним кодексом, який показує, що таке колаборація, дійсно, скажімо так, відповідає потребам сьогодення і майбутнього, це дійсно дискутивне питання. Запитання, так, от того, що ви говорили, на кому лежить обов'язок доведення факту примусу до співпраці, так, на державі? Чи підозрюваний має навести факти, що його змусили, а він добровільно не пішов? Розумієте запитання, так? Так, да, абсолютно розумію. В нас тут діє принцип конституційний, так само, як і при доведенні будь-якого злочину, що презумпція невинуватості, тому винуватість конкретної особи в тому, що вона умисно здійснювала ту чи іншу дію, має все ж таки доводити прокуратура в суді, тобто фактично держава в суді. Але ми ж розуміємо, що так, звісно, але людина, яка, наприклад, піддається судовому переслідуванню за колабораційну діяльність, вона однозначно так само має подавати докази того, що, наприклад, та чи інша дія була вчинена нею в умовах непереборної сили, через неможливість діяти іншим чином або під примусом, що в тому числі може звільняти її від кримінальної відповідальності. Чи можете озвучити, скільки вже засуджених і притягнутих до кримінальної відповідальності комбатантів, так? Як українських громадян, так і росіян. Чи це не можна озвучувати?
Ні, озвучити я не можу, тому що цією інформацією актуальною володіє виключно Офіс Генерального прокурора, який підтримує власне обвинувачення. Але насправді ми можемо подивитися, що на сьогоднішній момент навіть я, відкриваючи і просто задаючи відповідні запити в Google, бачу, що от протягом там останнього тижня є там до 3, наприклад, повідомлень. Тобто, насправді нас суди зараз доволі активно розглядають судові провадження, які стосуються як воєнних злочинців, так комбатантів, так і колаборантів. І насправді оці кримінальні провадження, які стосуються колаборантів, вони викликають дуже багато запитань, як в суспільстві, так і в експертному середовищі. Чому? Зараз дуже багато правозахисників, експертів і парламентарів, і інших стейкхолдерів, в принципі, вважають, що те, як на сьогоднішній момент ми визначили в кримінальному кодексі поняття колаборація, занадто широко розмито. Більше того, що насправді ми маємо розуміти, що в першу чергу треба уточнити питання і поняття колаборації, треба уточнити коло осіб, до яких має застосовуватися покарання за їхню, умовно кажучи, колабораційну діяльність. Ну і так само треба розуміти, що після завершення війни, після нашої перемоги, в тому числі, окрім кримінальних покарань, ми в тому числі маємо застосовувати і інші заходи. Зараз я маю на увазі, до прикладу, люстрацію. Росіяни, так? Тобто там є різні групи росіян, у них у всіх статус комбатантів, так як я вже озвучив, є російські кадрові військові, це контрактники, є приватні військові компанії, так, там Вагнера, Редут і так далі, їх дуже багато, є зараз ще одна з'явилася. Я для себе відкрив ще одну групу, вони там взагалі специфічною роботою займаються на Сході. І є мобілізовані, так? От ступінь покарання, якщо до них будуть вироки, так, вони не будуть обмінені умовно, так, або чекають на обмін, чи їх ступінь покарання може бути нижчий, так, так звані мобіки Російської Федерації? Абсолютно ні, покарання залежить від того, який злочин вчинила та чи інша особа. Я вам нагадаю, що перший наш воєнний злочинець, який був засуджений в Україні, був засуджений, власне, до найвищої міри покарання. На жаль, не відслідкувала, що там в апеляції відбулося, але власне тому зараз, в тому числі, наші міжнародні партнери докладають дуже багато зусиль для того, щоб проводити спеціалізоване навчання для працівників прокуратури, суддів і адвокатів, які мають потребу і необхідність працювати в таких справах. Чому це важливо? Тому що ми маємо розуміти, що рішення, які приймають судді в справах наших, не наших, точніше, в справах комбатантів, які вчиняли воєнні злочини, вони мають бути продиктовані виключно законом, виключно міжнародними нормами і жодним чином не нашими емоціями і не тим, як би цього хотіло суспільство, бо, очевидно, ми всі розуміємо, чого хоче суспільство, щоб долю цих людей. Отже, там, якщо давайте трохи закриємо цю тему, я думаю, що вичерпно ви все пояснили щодо колаборантів, комбатантів і так далі, і трохи перейдемо на внутрішньоукраїнські проблеми, але ці внутрішньоукраїнські проблеми я пов'яжу із закидом мені, як інтерв'юеру часто, так? Мені деколи, не вам сказати, не те, що важко там буває, я стою перед групою з 50-60 осіб, з так званої ДНР, ЛНР, і от часто вони мені говорять, коли я говорю там про Росію, про диктатуру, про несвободу, що немає свободи слова, одна партія «Єдина Росія», і вони завжди мені говорять, а от Любомир, а в Україні то же саме, партії запрещені, ні, це не демократія, в Україні то же саме, чому ти нам говориш о Росії? Тобто вони мають на увазі, що заборонені партії, як комуністична партія України, і зараз для них, ну якби, вони їх тригерить дуже сильно, там взагалі всі геополітики великі, і так далі, що заборонили ОПЗЖ. Як ми знаємо, ОПЗЖ заборонили в вересні місяці, так, але ви як фахівець просто поясніть, так, як може корелюватися заборона ОПЗЖ, так, російської партії, це люди, які тягнули війну в цю країну, я це говорю, так, лідер, один з лідерів ОПЗЖ Віктор Медведчук, він був обмінений на 150 українських військовополонених і з демократичним устроєм країни. Можливо, я навіть ваше пояснення використаю в наступних бесідах із ними.
Сумніваюсь, що моє пояснення буде аргументом для них, але спробую. В демократичному суспільстві існує таке поняття, як принцип інтересів конкретної особи і інтересів безпеки суспільства. Заборона проросійських політичних партій відбулась після повномасштабного вторгнення, хоча, на мою суб'єктивну думку, це треба було раніше робити, відбулася, власне, через те, що саме їхня багаторічна діяльність, серед іншого, призвела до тих наслідків, які ми сьогодні з вами маємо. І це останнє. Це, власне, те, що приватний інтерес умовного Бойка, Медведчука виступати в парламенті абсолютно не корелюється з тим, що вони роблять своїми спічами, як вони знищували взагалі будь-яку цінність української незалежності, суверенітету і підтримували насправді злочинні зв'язки з Російською Федерацією, російською владою протягом цих десятиліть, я не побоюсь цього слова. Тому абсолютно можете спокійно їм пояснити, що якраз власне демократія, вона призводить до того, що держава дуже печеться за безпеку свою. І на сьогоднішній момент ми заборонили ці партії, власне, через інтерес національної безпеки. Тоді наступне у мене запитання. Партія заборонена, але ми зараз можемо спостерігати процес, що члени цієї партії, ну, вони не є вже членами цієї партії, вона заборонена, але вони розсипалися там по менших групах чи фракціях, так? От, наприклад, у парламенті. Це, як на мене, от моя особиста думка, партія заборонена, але це не є вирішенням проблеми. Чому, так? Коли розпався Радянський Союз, наприклад, в нас не був проведений процес люстрації, не було заборонено людям, які були членами комуністичної партії, займати державні посади і брати участь у політичному житті умовно на 10 років, так як це було зроблено в Польщі. Зараз у 22-23 році ми фактично повторюємо ту саму ситуацію, яка була в 90-х роках. Так, ми забороняємо партію, але члени ОПЗЖ чи інших проросійських партій, так умовно того самого Шарія і так далі, вони не є присутні в парламенті, але вони є депутатами місцевих рад, так, місцевого самоврядування і так далі. Фактично це нічого не міняє. Ці люди, які тягнули в війну, які загрожували національній безпеці цієї країни. Ми говоримо зараз про особи, так? Ці особи досі залишаються. У них залишається фактично, тобто вони мають бекграунд тих людей, які запалили цей вогонь в цій країні, так? Фактично на політичному рівні і підкидували вугілля в цей вогонь чи дрова в цей вогонь на протязі 30 років незалежності, так? І тому в мене питання. Ваша думка, чи не потрібно вже нарешті гримнути кулаком по столі в цій країні і сказати, прийняти закон, що, наприклад, люди, які були членами ОПЗЖ чи інших партій з проросійськими поглядами, не мають права займати державні посади і балотуватися в органи різних рівнів, умовно, на 10 чи 15 років. Тобто ми говоримо зараз не про ОПЗЖ, а про умовного Бойка, про умовного Льовочкіна, про умовного ну, Рабіновича, там мандат в нього забрали, так, Нестора Шуфрича, і цю всю гоп-компанію. От, щоб просто держава законом, врешті-решт, їх похоронила. Рабінович, між іншим, судиться за ПЗЖ, але це трошки інша історія. Відповідь на ваше питання складається з кількох компонентів. Чи не вважаю я, що ми маємо стукнути кулаком по столу і заборонити цим людям приймати будь-яку участь в політичному житті? Звісно, що вважаю, але в той же час я чудово знайома з висновком Венеціанської комісії з приводу нашого закону про люстрацію, тому що в міністерстві я в тому числі за люстрацію якраз відповідаю. І там чітко вказано, що ми не можемо люструвати осіб, які були на обраних посадах, або претендують на обрані посади. Умовно кажучи, не може держава Україна заборонити, наприклад, Медведчуку, ну вже я так дуже за вуха притягую, звісно, приймати участь у виборах автоматом просто на рівні закону, чи, наприклад, навпаки, не дозволити йому обіймати в майбутньому якісь державні посади, тому що він був в керівних органах забороненої партії. Це перший момент. І ми це маємо розуміти. Другий момент. Але в той самий час заборона ОПЗЖ, в тому числі в суді, доводилася на основі тих кримінальних проваджень, які
порушені проти того ж самого Медведчука. І тому зрозуміло і очевидно, що притягнення його до індивідуальної кримінальної відповідальності і відповідні наслідки, які йдуть за цим, це якраз один з тих моментів, які і мають бути покаранням для тих членів керівних органів політичної партії заборонено, які мають для них настати. Я ще тут теж хочу таку ремарку зробити. На мою думку, карати на майбутнє членів усіх тієї чи іншої забороненої політичної партії не зовсім правильно, але логічно, що якась відповідальність, власне, для керівництва, вона, звісно, має бути. І третій момент. Це те, про що ви згадали щодо місцевого рівня. Дійсно, в нас, на жаль, якщо ми пригадаємо статистику місцевих виборів, доволі високий процент представників кількох заборонених партій позаходило в багатьох областях на місцевому рівні. В парламенті давніше вже лежить законопроект від Кабінету міністрів, в якому, власне, ми передбачили механізм, що депутати місцевого рівня, які балотувалися і зайшли в ті чи інші органи місцевого самоврядування саме від заборонених проросійських політичних партій, фактично позбавляються мандату. Так, але з тих чи інших причин я зараз не можу просто коментувати їх, тому що не через те, що там якісь домовленості чи щось інше, просто тому що не знаю. Через певні причини парламент на сьогоднішній момент все ж таки ще не перейшов до його розгляду. Я думаю, можливо, це ще й пов'язано з тим, що останні місяці дуже активно парламент розглядав усі законопроекти, пов'язані з євроінтеграцією, бо в нас дійсно були конкретні строки і були конкретні зобов'язання. І тому багато законопроєктів було відкладено. Тому, можливо, зараз ми повернемось до розгляду цього закону. Ну, я думаю, що ви сказали, що депутати були зайняті дуже сильно. Я думаю, що вони ще трохи не дозріли, так? Бо це велика новизна, так, для теперішнього парламенту, для теперішньої країни розгляд цих законопроєктів. Ви самі зачепили тему євроінтеграції, що законопроєкти розглядалися по євроінтеграції. Я ще кілька слів хотів з вами поговорити по євроінтеграції. Отже, нещодавно вийшла на загальноукраїнському виданні стаття про євроінтеграцію і Україну, і я сьогодні буквально вранці читав, і там є така інформація, що 2 лютого перед початком спільного засідання уряду та Єврокомісії у Києві Урсула фон дер Ляєн, вона їздила на Банкову, так? І там була зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, вона передала папочку з довгою та складною назвою «Аналітичний звіт щодо повні висновки Єврокомісії щодо заявки України на вступ до Євросоюзу». З того, що я зрозумів, так, ніхто в Європі не піддає сумніву рух України до Європи, навіть Нідерланди, які були скептиками щодо вступу України, там проводився референдум у 2014 році, я був якраз тоді в Нідерландах, підтверджую, великий скепсис щодо того був в цей час, коли мав проводитися референдум, але якщо говорити про оцінку Україні у виконанні, так, поступу щодо Європи, так, там є ряд умов, які Україна має виконати, то за 5-бальною шкалою ми маємо 2, так, і за великим рахунком, тобто там Молдова нижче нас, так, за великим рахунком, вона також хоче війти в Європу, але якщо Молдова має 2 з мінусом, то Україна має 2 з плюсом. Там ще країни Балкан хочуть вступати в Європейський Союз, і їхня оцінка в 2015 році була вищою, ніж зараз України у 2022-2023, так? От така сумна ситуація. Прокоментуйте її, що не так і що далі буде. Одну і ту ж саму ми сьогодні з вами зранку статтю читали, дуже фахово, насправді, дуже від фахового експерта в цій галузі. Я можу сказати, що насправді це не про зрадоньку і не про те, що все не так. Ми від моменту подачі заявки на вступ до Євросоюзу насправді рухаємося надшвидко. І більше того, якраз Брюссель і взагалі європейці, вони більш виважено завжди до всіх бюрократичних процедур ставляться. І ми їх дуже-дуже сильно підганяємо і прискорюємо, це очевидно. І та оцінка, про яку йде мова, на основі чого і що це взагалі таке?
Ми, заповнюючи опитувальник на вступ до Європейського Союзу, отримання статусу кандидата, порівняли норми, усі регуляції, закони, ну, тобто правила життя Європи з тим законодавством, яке є в нас, в тих чи інших галузях. Відповідно, заповнили цей опитувальник, вони от його прочитали і зробили певні свої висновки, дали певні рекомендації. Так, звісно, незважаючи на те, що ми свій шлях євроінтеграційний почали ще до 2014 року, незважаючи на те, що нам навіть отримання безвізового режиму вартувало дуже багатьох законодавчих змін і реформ, ми дійсно зараз не є відмінниками в цій, скажімо так, математиці, і наші бали доволі середні. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що насправді, треба відверто говорити, дуже багато років законодавчий процес відбувався на основі усього, чого завгодно, тільки не євроінтеграції. Тобто в нас є конкретне завдання отримати безвізовий режим, ми йдемо, приймаємо, запроваджуємо певні інституції, починаємо активніше боротися з корупцією, отримаємо результат. Але в той самий час, чи активно ми вивчаємо регламенти ЄС для того, щоб запровадити ті чи інші норми в тих чи інших сферах? Насправді, на жаль, ні. Дуже багато законодавчих ініціатив більше були пов'язані з вирішенням конкретних запитань, з тушінням якихось пожеж і іншим. І тому, насправді, парламент до, скажімо так, виваженого системного прийняття саме обов'язкових євроінтеграційних законів прийшов так минулого року, коли це стало системною щотижневою роботою. Це раз. Другий момент. Власне, зараз ми починаємо аналіз регламентів Європейського Союзу, тобто норм правил законодавства і нашого українського законодавства. Це неймовірний каскад роботи. Так, тому що одна сфера може регулюватися в нас десятками законів, і ми маємо проаналізувати ці десяток законів на конкретну нормочку конкретного одного регламенту. Чи відповідає, чи не відповідає. Чи в нас взагалі передбачено те, що гарантується регламентом, чи ні? Маємо ми якийсь новий закон приймати, чи щось навпаки скасовувати в діючому законі? І очевидним є, що для того, аби це зробити і привести у відповідність наше законодавство до законодавства ЄС, треба провести неймовірно копітку роботу. З приводу ж того, що ви навели до прикладу країни Балкан, я хочу сказати, що ну, це, власне, було в 15-му році, і в них був свій шлях. Взагалі, порівнювати країни в їхньому євроінтеграційному шляху не зовсім буде коректно, тому що, згадуючи статтю, про яку ви кажете, так, там автор, зокрема, посилається на досвід Турції, яка вже дуже багато років в тому ж самому статусі кандидатів, як і ми. Але в той же час, наприклад, в них вищі оцінки, але через те, що в них, скажімо, вони трохи відходять від цінності прав людини і справедливого судочинства, вони фактично все одно нікуди не рухаються. Тому ми маємо розуміти, що так, приклад інших країн, він цікавий, в чомусь репрезентативний, але ми все одно в унікальній ситуації рухаємось зі своїм абсолютно ритмом. І те, що на цьому етапі в нас фактично двійка з плюсом з п'яти, це насправді абсолютно непогано. Тобто це показує, що дуже багато роботи попереду, дуже багато. Я тут хочу зробити невелику ремарку щодо Туреччини, так? Ну, просто це вголос не дуже хочуть говорити за великим рахунком, так? Туреччина – це велика країна, вона в НАТО є, так? Це, здається, четверта армія НАТО. Там трохи інша проблема із Туреччиною, там не економічні показники і так далі, там трохи, ну, і Захід, якби, ну, аналітики в книгах це пишуть, бо я в свій час цікавився тематикою вступу євроінтеграції Туреччини, так? Там я згоден, що є проблема, наприклад, з правами людини і так далі, але, наприклад, Європа, будучи умовно християнською, вона трохи боїться, що буде, коли війде велика ісламська держава, так? І, ну, і про це відкрито говорять, і тому от є зупинка цих всіх євроінтеграційних процесів, незважаючи на релігійну відкритість Європи. Тобто є певне цього нерозуміння. Але це така невелика ремарка, тобто, ну, така думка існує, і вона є, і про неї пишуть. Часто. І останнє запитання, пані Валерія, Україна буде
в Європі? Бо всі цього чекають. Україна вже є в Європі культурно, територіально, і наші партнери по співдружності, вони показують, що ми є єдиним цілим вже насправді не перший місяць. Не буду казати на перший рік, але на перший місяць точно. Я дякую пані Валерії Коломі, заступниця міністра юстиції з питань євроінтеграції. Дякую, що знайшли час і приділили нам. Мене звати Любомир Ференс, це канал Львів Медіа. Ставте свої вподобайки, поширюйте наші відео і також їх коментуйте. І слідкуйте за нашими оновленнями. Також хочу сказати, що у мене тепер є свій особистий телеграм-канал. Внизу там в описі ви знайдете посилання, но на нього підписуйтеся. Багато речей я публікую там, і люди, які мені допомагають, і які не виходять на YouTube-каналі. Всім бажаю гарного і, головне, спокійного дня. Ми переможемо. Дякуємо Збройним силам України за ту можливість, що сьогодні я і пані Валерія змогли порозмовляти.